перед початком толоки активісти поділилися на дві групи. З собою взяли поліпропіленові мішки об'ємом 50 літрів для скла і поліетиленові пакети об'ємом 120 і 200 літрів для пластику, паперу й іншого сміття. Роман Череватий прийшов із донечкою, 8-річною Олександрою. З собою для прибирання взяли палиці із гострими наконечниками. Я зібрала всякі бутилки, пакети, багато чого різного зібрала. Тут можна все знайти. Це все забруднює повітря. Ну, і ті люди, що не прибирають, мені здається, що вони себе дуже погано повели. З Валечею підготувалися до сьогоднішнього дня прибирання, щоб підтримати цю ініціативу, дійсно допомогти в збиранні такого, ну, захаращення нашого лісу, зберегти от, для малеч, для майбутнього. До акції долучилася продюсерка тернопільської філії Суспільного Зоряна Биндас. Ми тут бігаємо і бачимо, що тут безлад. І ну, вирішили прибрати, поки що це можливо. Потім почне рости трава і того сміття просто не буде видно. Таке враження, що тут цілодобово хтось сидів і кидав сміття. Інформацію про акцію у Фейсбуці побачила Адела Будкова з Чехії. Вирішила долучитися. Саша, один чоловік, написав, що сьогодні тата акція. Тут багато сміті, багато-багато. І просто добре. Так, ми коли збираємо, ми сортуємо його окремо скло, окремо пластик і будемо здавати в пункт прийому. Марта Журава, Оксана Галіяш. Новини.